Другий твір концерту присвячується 325-річчю від дня народження музиканта-філософа, музика якого захоплює моторикою вічного руху та мелодичним багатством. Йоганн Себастьян Бах – концерт для клавесину з оркестром ре-мінор в трьох частинах – «Алегро», «Адажіо», «Алегро». Партія фортепіано, лауреат міжнародних конкурсів, доцент Національної музичної академії імені Миколи Лисенка, заслужена артистка України Етела Чуприк. Максименко.
Музиканта-філософа.